Вітаємо вас! Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» розпочинає відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини цього тижня. І першим у нас депутат Львівської обласної ради від Народного руху України Святослав Шеремета. Другий заанонсований депутат – це голова краєвої організації Народного руху України, депутат Львівської обласної ради Андрій Корнат, мав бути, але раптово від'їхав відрядження, тому ми сьогодні працюємо тільки 15 хвилин з паном Шереметою. Отже, ваших 5 хвилин, пане Шеремета. Дякую, пане Романе. Я називаюся Святослав Шеремета, є депутатом Львівської обласної ради від Народного руху України. Обраний перший раз, перше скликання депутат Львівської обласної ради, до цього депутатом також не був інших рад. В обласній раді є членом фракції Народного руху України і працюю в комісії з питань євроінтеграції, транскордонного співробітництва та зв'язків з українцями за кордоном. За цей неповний рік депутатської діяльності я разом з своїми колегами по фракції виконували програму Народного руху, здійснювали те, що ми декларували на виборах нашим виборцям. І, зокрема, я, фракцією, є делегований, працюю у сфері національної пам'яті, відродження української історії, українських традицій, а також порядкування поховань. Окрім того, як це вже і звучить з комісії, в якій я беру участь, працюю на тему євроінтеграції, транскордонної співпраці та зв'язки з українцями за кордоном. В тому числі і в контексті упорядкування українських поховань за кордоном. І військових поховань, і поховань жертв репресій, а також українських цивільних кладовищ, яких є тисячі, скажімо, так званому ближньому зарубіжню, це на наших українських етнічних землях, Закерзоння, Холмщини, Лемківщини, Підляща, а також і на дальших теренах. Що стосується безпосередньо депутатської діяльності, то за цей час, що відбувся з 30 жовтня, а зокрема 30 листопада минулого року ми власне прийняли присягу депутатів Львівської обласної ради. Я як депутат відвідав усі сесії Львівської обласної ради, не пропустив жодного засідання. Також відвідав усі засідання комісії, в якій я працюю. Окрім того, також був делегований фракцією або за власну ініціативу працював, якщо я не помиляюся, десь в 6 тимчасових депутатських комісіях, які розглядали різні теми. Це і питання, які відбувалися тих скандальних подій біля оперного театру, де, власне, українських громадян міліція заарештовувала, одягала в кайданки. Це і питання, які пов'язані з тимчасовою комісією по подіях 9 травня. Це і питання гуртожитків. Це і комісія, яку безпосередньо десь я виявив, як депутат виявив ініціативу створити, це щодо протидії чорним копачам. За час роботи і за час сесійних засідань на кожному засіданні виступав і під час розминки, і під час обговорення питань, які відбувалися. Також був автором 3 проєктів рішень Львівської обласної ради, які були прийняті. Зокрема, це є підготував як депутат проєкт рішення Львівської обласної ради щодо дотримання мовного законодавства на території Львівщини. Це, власне, стосувалося після резонансних візитів вищих посадовців з Києва, які, приїжджаючи на Львівщину, абсолютно не дотримувалися закону про мови, не дотримувалися закону про Кабінет міністрів України, про посадову освіту, про державну службу і не дотримувалися Конституції України. Вони, як представники органів влади, спілкувалися не державною мовою. Безумовно, вони цього не дотримуються і у Києві, і на території цілої України, але, зокрема, ми підготували, і я був розробником цього проекту рішення, рішення, які стосуються Львівської області, те, що входить компетенцію Львівської обласної ради, і, власне, регламентували про те, що всі офіційні заходи та наради на території Львівщини повинні відбуватися виключно державною мовою. І, в принципі, є вже відповідний ефект. Після того вже і пан Колесніков, який брутально порушував цей закон, почав розмовляти українською мовою, і такі пани, як Могильов, як колишній віце-прем'єр Тихонов, Клюєв і багато інших, які, приїжджаючи на Львівщину, нехтували законодавство, почали до цього дослухатися і дотримуватися. Сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться це питання вирішити далі. Також мною був розроблений проєкт рішення щодо проголошення на Львівщині року Євгена Коновальця. Власне, цього року було 120 років з дня народження Євгена Коновальця, і, власне, мною як депутатом був підготовлений законопроект і проголосований депутатами Львівської обласної ради. Окрім того, був підготовлений проект про створення тимчасової контрольної комісії
коаліції по протидії чорним купачам, і також це рішення було прийнято. Це три проекти рішень, які були підготовлені і були прийняті Львівською обласною радою з ініціативи мене як депутата. Окрім того, за час депутатської діяльності тих 9 чи 10 місяців було підготовлено понад 50 депутатських запитів та звернень, які стосувалися власне питань національної пам'яті, які стосувалися питань української мови, які стосувалися питань шанування наших героїв, які стосувалися питань ремонту наших доріг, які стосувалися питань чорних копачів і стосувалися питань власне архівів і того, як ми пам'ятаємо ганебний факт, коли архів Української повстанської армії продавався в інтернеті через інтернет, і з нього хотіли кошти. Так що понад 50 депутатських запитів та звернень. На ці депутатські запити та звернення було майже всі отримані відповіді. Безумовно, де була дієва реакція і було вирішене питання. На превеликий жаль, на деякі депутатські запити чи звернення надходили формальні відписки чиновників чи представників правоохоронних органів, але все ж таки робота в цьому питанні йде. Що стосується діяльності комісії, в якій я працюю, це євроінтеграція, транскордонна співпраця та зв'язки з українцями за кордоном. За той час, як я вже казав, за участь у всіх засіданнях комісії, нами було прийнято багато рішень, які власне вирішують питання чи євроінтеграції, чи транскордонної співпраці, чи що дуже важливе, підтримку українців за кордоном. Зокрема, нашою комісією є закладені кошти на підтримку українських організацій переселенців, які відвідують свої рідні землі на цянні або закерзонні. Відповідно, нами прийняті кошти про підтримку фестивалів української культури. Зокрема, з моєї ініціативи було проголосовано комісією і прийнято під час бюджету, розгляду бюджету на 2011 рік сума 90 тисяч гривень на підтримку 20-го ювілейного фестивалю української культури в Польщі, який відбувався цього року у Кошаліні. Для прикладу, я хочу сказати, що цей фестиваль десь кошторис, який виділили, знайшли наше об'єднання українців в Польщі, який виділила польська держава, складав 300 тисяч злотих, це є порядка 850-900 тисяч гривень. Українська держава, на превеликий жаль, вперше не виділила жодної копійки на підтримку цього фестивалю, а Львівська обласна рада виділила 90 тисяч гривень. Це фактично більше, ніж 10% від загальної вартості коштів, які були виділені на цей фестиваль. Вважаю, що це є доволі суттєва допомога нашій громаді за кордоном. А як відомо, на цей фестиваль української культури традиційно з'їжджаються українці зі всіх теренів Польщі, приїжджають українці з України, дуже багато виконавців. Зокрема, цього року в цьому фестивалі було задіяно, якщо я не помиляюся, близько 240-250 виконавців як з України, так і з Польщі. А також приїжджають представники української діаспори з багатьох країн і Європи, і Сполучених Штатів, і Америки. Також за час роботи комісії було нами організовано не один виїзд, як нашої комісії, так і разом з представниками громадської організації Львівщини на заходи по вшануванню української пам'яті на території Республіки Польщі. Це, зокрема, і в Пекуличі, де є поховання воїнів Української Галицької армії, Української Народної Республіки, Української повстанської армії. Це на традиційні вшанування пам'яті отця Михайла Вербицького, автора музики до гімну України. Це традиційні вшанування жертв Павло Комі, Сагрині та багато-багато інших речей. І хочу сказати, що, власне, така підтримка, навіть коли, можливо, вона не стосується матеріальних чинників, хоча й в силу нашого можливості Львівського обласного бюджету ми стараємося підтримати як громадські організації переселенців, так і громади українські на території Республіки Польщі, Словаччини та інших держав, то все ж таки приїзд громадськості, приїзд представників влади з України має велику моральну підтримку для української громади, яка живе в інших країнах. Це є для них є моральна підтримка, і це для них є можливість все ж таки розуміти, що Україна, як їхня батьківщина, як їхня матірна земля, про них не забуває. Також хотів би визначити, що було організовано 3-4 червня 2011 року, цього року, конференцію «Транскордонна співпраця та східне партнерство як інструмент інтеграції України в європейську спільноту». Власне, цю конференцію було організовано з ініціативи власне нашої комісії, громадської організації «Брама», Львівської обласної ради і за підтримки фонду Конрада Денаура німецького представництва в Україні. Учасниками цієї конференції були представники органів місцевого влади, сеймійків, маршалків
російських урядів з прикордонних територій Польщі, з Підкарпатського воєводства, Любельського воєводства, Підлярського воєводства, з України. Були посли польського сейму, був Борис Іванович Тарасюк як співголова парламентської асамблеї Євронесту, інструменту східного парламентського вимору східного партнерства. Під час цієї конференції були обговорені важливі проблеми, які стосуються власне реалізації програми східного партнерства Європейського Союзу, а також транскордонної співпраці між Львівщиною та нашими партнерськими регіонами і прикордонними регіонами. Також було конференція мала великий успіх і було прийнято рішення, щоб в наступному році продовжити організувати аналогічну конференцію, щоб обговорити ці питання і ці проблеми. І, власне, це також є одним з важливих аспектів для того, щоб ми, як Львівщина, і, зокрема, мене, моя робота як депутата обласної ради, який працює в комісії з питань євроінтеграції, щоб все ж таки Львівщина, як прикордонна територія, яка має європейські традиції, європейські українські традиції, які є, власне, багато в чому європейськими традиціями, щоб ми були локомотивом інтеграції України в європейську спільноту, Європейський Союз. Дякую, пане Шеремета. Відчувається, що ви багато зробили, вам є про що сказати. Ще раз дякую за питання з інтернету. Йдуть дискусії, як називати Друга світова війна чи Велика вітчизняна війна, а як ці дискусії держава матеріально підкріплює коштами, скільки одержує Львівщина для того, щоб увіковічнювати пам'ять про жертв Другої світової війни? Дякую, цікаве запитання. Ну, безумовно, що стосується моєї позиції, це однозначно ми повинні говорити про Другу світову війну. І цей термін, власне, він широко війшов в житу після здобуття Україною незалежності. На превеликий жаль, він абсолютно фігурував у всіх підручниках з історії, які, власне, користувалися учні шкіл, студенти навчальних закладів вищих. Але, на превеликий жаль, при теперішній владі починається вводитися інший термін в обіг. Але я переконаний, що Друга світова війна, тому що це дійсно термін, який відображає реалії тих військових подій, які відбувалися на терені України. І знову ж, якщо в цілому світі Європі вважається, що Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року під час нападу гітлерівської Німеччини на Польщу і закінчилася фактично в 45-му році в вересні місяці капітуляцією Японії, то все ж таки я десь схиляюся до точки зору істориків, які вважають, що Друга світова війна розпочалася 15 березня 1938 року, коли Хортицька Угорщина напала на Карпатську Україну, на проголошену Хортицька Угорщина, яка була союзницею Гітлера, власне, нацистської Німеччини, напала на Карпатську Україну, і це, на мою точку зору, на точку зору багатьох істориків, є початок Другої світової війни. Що стосується увічнення пам'яті, на Львівщині діє програма пошуку і впорядкування поховань жертв війни та політичних репресій. Цього року на цю програму з обласного бюджету виділено 200 тисяч гривень, і за ті кошти, власне, проводяться дослідження, проводиться пошук поховань учасників Другої світової війни, Першої світової війни, визвольних змагань 17-21 років, 30-х, 40-х років, 50-х, жертв політичних репресій. Звичайно, сума, можливо, є і недостатня, але все ж таки за ці кошти можна зробити суттєву роботу для того, щоб увічнити пам'ять наших земляків, які загинули під час воєн та політичних репресій. Ще одне запитання з інтернету, пане Шеремета. Україна починає тепер жити і думати за московським часом. Чи як депутат Львівської обласної ради не вважаєте ви за доцільне запровадження на Львівщині місцевого часу? Адже Перемишль буде від нас мінус 2 години, а Москва на так званому київському часі закриє його своєю тінню. Ну, безумовно, теперішня влада і теперішня більшість у Верховній Раді показала свою сутність промосковську, сутність антиукраїнську, навіть у такому рішенні. Тому що я переконаний, що це рішення було не наукове, це рішення було не таке, яке викладалося в аргументах, що це стосується здоров'я наших громадян, протидії стресів і інших речей. Це було суттєве політичне рішення, чергове в догоду нашим північно-східним молодшим братам чи сусідам, як це називається. Я кажу, що молодшим, тому що дійсно, коли була створена Україна і Київська Русь, а коли почалася московська держава, це, я думаю, що це питання історичне. Що стосується часу, навряд чи вартує на даний момент робити якісь такі речі на території однієї області. Зрештою, якщо навіть це би було прийнято Львівською обласною радою, то це навряд чи буде відповідати повноваженням Львівської обласної ради і буде протестоване прокуратурою. Але я хочу сказати, що загалом питання
традиції є дуже важливо. Я коли приїжджаю на свою рідну, скажімо, Тернопільщину, під Гаєцький район, звідки походить мій дідусь, то я пригадую, коли ще був малий, я дивувався, тому що там до цього, ну не знаю як зараз, але ще років 15, ще під до 91-го року всі казали, тоді час був, умовно кажучи, московський, а всі ще жили за старим австро-угорським чи польським часом, мінус 2 години. Тому я думаю, тут є безумовно питання традиції, менталітету. Треба згадувати традиції наших дідів і батьків. Звичайно. Дякую, час збіг. Дякую депутату Львівської обласної ради від Народного руху України панові Святославу Шереметі. І стежте в соціальних мережах за запитаннями і коментарями на свій звіт. До наступної зустрічі о 10 годині 45 хвилин.